В українській мерії у рамках днів японської культури триває виставка. Вхід для всіх охочих вільний. Що цікавого там можна побачити, знає наш журналіст Богдан Бур'яненко. Він на прямому зв'язку. Богдане, добрий ранок. То що саме експонують на виставці і чи є екскурсії? Вітаю, Саша. Виставка насправді досить різноманітна. Тут є чимало експонатів. Зокрема, зустрічають усіх відвідувачів традиційні японські костюми жіночі. А от на другому поверсі розташована головна виставка – експозиція «Ікебан». У ній представлено близько 30 різних композицій. Вони виготовлені як руками українських митців, так і руками японських. Як от позаду мене, композиція виготовлена японським автором. Щодня тут проводять виставки, перепрошую, екскурсії. Сьогодні вони будуть об 11, 13 та 17. А о 16 тут розпочнеться лекція з японської мови. Усе відбувається безкоштовно. Виставку організували міська адміністрація разом із посольством Японії і спеціальним центром японським. Наразі в мене все. Сашо. Спасибі, Богдане. Богдан Бур'яненко був на прямому зв'язку з мерією. Нагадаю, виставка працюватиме ще сьогодні та завтра до 20-ї години.